Я вірю у ЗСУ. Цей хештег останнім часом набув популярності у соцмережах. А в чому проявляється віра в наші Збройні Сили? Запитаємо у чернігівців. Віра – це саме-саме найголовніше. По-другому бути не може. Ну не може, тому що у нас українці просто люди, які ми захоплюється весь світ. У мене тато в ЗСУ, тому я відчуваю гордість за ЗСУ, за те, що мій тато приймав участь в обороні Чернігова і захищає Україну. Ми найхоробріша нація у світі. Дуже вірю. В принципі, в Бога, Збройні Сили, віримо кожного дня, молимося. ЗСУ – наше все. Ой, моя віра полягає, моя надія полягає, що все буде добре, що наше ЗСУ нам допоможе. По-іншому не буде. Буде все добре. Тільки треба витримати. Наша віра полягає в тому, що ми знаємо, що вони сильні, те, що нам допомагають в озброєнні. Також у нас велика єдність нашого народу. До того ж, мої батьки так само військові, тому я їх дуже сильно люблю. І моя любов – це є віра в них. Україна переможе. І Збройні Сили, як показує практика в Чернігові, дуже себе гарно показали. Стримали все, що треба було стримати, і наразі місто повернулося до життя завдяки Збройним Силам. Постійно підтримую, донати скидаю на постійній основі, дуже вірю. І чекаю перемогу. Помагаю вещами, продуктами, всім, чим необхідно, все, чим просять. А що б ви побажали хлопцям, які зараз воюють? Щоб живими обов'язково повернули, щоб менше їх там тут ранень було. Ну, а саме головне, щоб був успіх, перемога. Я їм бажаю, щоб вони були здоровими і повернулися всі до нас. Терпіння, наснаги, сил. І нехай це скоріш закінчиться, щоб вони повернулися всі живі. Щоб вони пережили ці страшні часи, я їм хочу дуже подякувати. Ну, і всіх чекаємо. Натхнення, міцного здоров'я, всього найкращого. Хай Бог оберігає. Я вірю в Україну.